Гранатові трамваї, лазурові тролейбуси і жовто-гарячі автобуси із маршрутками. Незабаром у Дніпрі приведуть до єдиних стандартів міський транспорт. За словами головного художника Дніпра, така ініціатива – логічне продовження дизайн-коду. Ми втрачаємо погані вивіски з фасадів, ми втрачаємо ужасний внутрішній вид трамваїв. Всі ж розуміють, як виглядять зараз ці Богдани, маршрутки, навіть автобуси з цими жуткими трафаретами, які і прочесть невозможно, але вони вважають, що цифра побольше, нам більше читається. Ось це теж момент, який потрібно уніфіцірувати, щоб все виглядало однаково, щоб люди привикли бачити в цьому місці автобуса номер машини, на цьому углу номер дому, а не рекламу. Одна із задач – зробити громадський транспорт упізнаваним. І кольори, пояснюють автори проєкту, не випадкові. Так, наприклад, червоні трамваї руками пересувались по місту ще в минулому сторіччі. Громадський транспорт не лише перефарбують, його оформлять у фірмовому стилі Дніпра. Водночас, каже Сергій Білий, приводити до стандартів кольори транспорту будуть поступово. Немає цілі, та й неправильно було б там потратити час гроші на перекрашування всіх трамваїв. Там в электротранспорте заходит в ремонт трамвай. Он ремонтируется, перекрашивается, но перекрашивается уже в правильный цвет. Точно так же и с троллейбусами. С автобусами немножко сложнее, это частные перевозчики, если они привозят какой-то бэушный автобус, да, он уже какого-то определенного цвета, то когда они будут его перекрашивать, ну, когда придет время его перекрасить, год-два там, то они его будут уже красить в правильный желто-горячий цвет и все. І оформляти вже по новому, по стандарту. Хаотичною рекламою на самому транспортному засобі теж обіцяють боротися. Точніше, приводити до ладу. Для цього, каже головний художник, із часом обладнають спеціальні місця. Звісно ж, на нових трамваях ніякої реклами не буде, на оформлених. Але ті, які зараз їздять по місту там, з рекламою, мабуть, наверное, еще некоторое время будет ездить, пока он не пойдет в ремонт. Не значит, что на трамваях не должно быть никакой рекламы. Она должна быть очень правильной и в нужных местах, даже внутри. Но то, как это происходит сейчас, этот хаос, так быть не должно. А чи важлива пасажирам естетична складова? Це добре, я б на блакитний, червоний не хотілося б. Ну це добре. Ну і не сказати, що зайве, не сказати, що потрібно, що середнє між ними. Тому що, ну, можна сказати, що це буде фішка міста. Я погано бачу, якщо, а за кольорами я краще орієнтуюся. І так, в мене буде вже такий асоціативний ряд за кольором, що мов, о, це маршрутка, це там, то, і якось так буде зручніше. Ні, ну, це потрібно, наоборот, ну. Ну і плюс к тому, щоб зробили, допустимо, коли заходиш, там ступінок много. Ну, поменше ступінок, ну, більше як-то навести порядок в цьому. Перший з уніфікованих у місті з'явиться саме гранатовий трамвай. Його обіцяють запустити уже наступного тижня. Чекаємо. Кирило Бережний, Тарас Іванов, Олександр Височин. Новини 9 каналу.